Пацаны сказали, все выходим. Пацаны! О, сюда подъезжает. Он прям сюда. Це кадри першого штурму посадок на південь від населеного пункту Роботине на Запоріжжі. Працюють бійці бригади «Карадах». Ці нацгвардійці одними з перших на цьому напрямку пішли вперед. Пройдеш на... Війна посадок? Да. Та реально, ми воюємо. Ну, я не знаю, за посадки це точно. На полях заміновані. Потім хай хоч хтось мені запретить поїхати нарізати прицеп дров. Це нині 21-річний Костя жартує, згадуючи свої перші штурми. Коли ж група застрибувала у ворожі окопи, у більшості випадків було не до сміху. Братан, треба турніки, так ласка. Пане. Давай! Виважаємо! Давай! Прикрываемся! 120 приходов танка словили. На протяженности, наверное, позиция вот так, наверное, 50 и вот так 100. А это их, да? Да. Разобрали. Я, чесно, вам не скажу. Ось він, один з російських танків, який уже ніколи не стрілятиме. А може це саме той, який намагався вибити з окопів штурмовиків. Тут його і підбили. А потім розібрали на запчастини. Деталі армійцям потрібні завжди. Саме тому підбиту техніку за найменшої змоги бійці забирають у тил. І щоб не заважало, і далі, можливо, десь будуть якісь відновлені деталі або ще щось. Трохи далі ще одна броня окупантів, на якій бійці 15-ї бригади Нацгвардії свого часу встановили синьо-жовтий стяг. Так працює штурмова бригада «Карадах». Штурмувати ці посадки було тяжко, згадує Костя. Все довкола було заміновано. Росіяни контролювали панівні висоти, нацгвардійці наступали знизу. Типова ситуація для цих місць. На броню. Великою проблемою було щільне мінування. Через нього тут загинуло чимало бійців і техніки. Що я бачу? 90% мінування противника стоїть несйомно. Його не можна зняти. Його потрібно тільки підірвати. Бували випадки, згадує Хмурий, що в суміжних підрозділах пропадали цілі групи. Відступаючи, росіяни мінували окопи. А коли туди заходили бійці, підривали вибухівку. Але й окупантів тут ліквідували чимало. Десь навідмінно спрацювала артилерія, десь штурмовики, десь танки, БМП. Та дрони. Бідолага, було сюди приходити. Тепер от відкисають. Нацгвардійці називають його Борода. Бо це майже все, що залишилося від окупанта, який прийшов на українську землю. Його рештки на поверхні землі, а не в ній. Частину ліквідованих росіян бійці закопали. Забирати своїх окупанти не рвалися. Там і трупи їхні, то що вонь стоїть така, що нікому русським воно не треба, а нашим... Не ми їх сюди звали, Петрович. Та вони на бетери, все пригодиться. Російське ж все. Та і по ним же будемо, так. Тут досі, через більш ніж 4 місяці з початку наступу, бійці збирають по окопах російську зброю. Що несете? Чесно забрали. Трофеї. Вантажить трофеї в коляску Дніпра. Мотоцикла, якого Прибалт придбав спеціально для поїздок на передову. На ньому проще і швидше, ніж на машинах по цим ямам кататися. Швидше? Да. І безпечніше. І прятати його в посадки проще. Коли вибили звідси росіян, кажуть бійці, зброї у цих окопах-бліндажах було море. Вивозили автівками. Тут досі валяються міни до міномета та протитанкові боєприпаси. Таких свого часу сапери підірвали чимало, розчищаючи дорогу для транспорту. Вони драпали, тут ногами вивезли, машинами вивозили. Це так ми... Це залишки вже? Так, то хлопці так знаходять. І ми...
потихоньку еще что-то вывозим. Что автомат? Автомат хороший, качественный. 22-го года автомат. Ну, естественно, ствол не убитый. Стреляли, в боях участвовали с ним. И очень це показав доволі хорошо. У Кості з трофеїв АК-12. Російський автомат зразка 2012 року. Він іменно збитий по комплектації своєї. У нього та ручка переноса, коліматор, я ж говорю, навіть приклад, ну воно все збите і доволі хорошо, як сказати, хорошо в руках сидить. Коли наступають, дізнається боєць, штурмовикам не до зброї. Всі вершки збирають групи закріплення та піхота, яка заходить на оборону окопів. Кстати, я їх ще не тестував, але пацани кажуть, що нормально димять, як би. Балдежно. Руслан із тієї самої групи закріплення, яка заходить у ворожі окопи одразу після штурмовиків. Вони, переконаний боєць, часом страждають і терплять більше, ніж штурмові групи. Бо їм, каже, потрібно пережити ті кілька днів, коли окупанти намагаються забрати свої позиції назад, влаштовуючи справжнє пекло. Разведка спочатку заходить перша зі штурмовиками, вони там роблять свої всі діла, потім доходить діло до групи закріплення. Там розподіляють по групам закріплення. В той момент, коли ми заходили на ті перші позиції, там було 3 групи. Ми зайшли через одну. Ми тільки під'їхали машини, одразу нас почали накривати. За 3 місяці літа та початок осені 15-та бригада Національної гвардії деокупувала кілометри посадок та полів в околицях Роботиного. Бійці були раді руху вперед. На цьому напрямку бригада тримає оборону з перших днів Великої війни. А чимало її бійців – з місцевих. Хто звільняє від руського духу – малу батьківщину. Їхній наступ був успішним, каже Хмурий, бо вони не допускали одну з найбільших помилок, за яку завжди доводиться платити кров'ю. Не можна ніколи недооцінювати противника. Ми завжди його переоцінюємо, щоб бути готовим до більшого. А там, якщо оказалось менше, ну хорошо. Якщо оказалось так, як ми і очікували, ну ми до цього були готові, значить. Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Більше про бригаду «Карадах», наступ біля Роботиного. Дивіться одразу після випуску «Часу новин» у програми Ольги Калиновської «Невигадані історії». Навчений, отже підготовлений, а коли підготовлений, то й захищений. І наші воїни продовжують постійно тренуватися, щоб ще дужче нищити ворога. Навчання з психологічної та тактичної підготовки відбулися на півночі країни. На них було все – від танків, БТРів та гранатометів до відпрацювання захоплення ворожих опорних пунктів і навіть смуга перешкод. Як усе відбувалося? Бувалося, розповість Юрій Пугач. На півночі країни нині гаряче. Звідусіль здіймаються густі стовпи сірого й чорного диму. Чи не щохвилини чути потужні вибухи у переміж зі стрілецькою зброєю. Так наші військові нині відпрацьовують ведення бою у стресових ситуаціях. І на цих навчаннях максимально відтворили умови, подібні до реальних. Піхота штурмом бере ворожий опорний пункт і накриває ворога з РПГ. Після ураження живої сили супротивника відходять під прикриттям танків.